Мене звати Назар Захарко, і я буду розказувати про те, як можна проаналізувати іщу клієнта, яке стається тільки в клієнта, і нема можливості його відтворити в себе за допомогою дампів. Так, адженда в нас досить велика. Тобто спочатку розкажу загально про що таке WinDbg, і як його насетапити, як можна згребсти дамп, набір useful команд, які я дуже часто використовую. Потім пройдемося по якимось конкретним випадкам, як аналізувати ексепшени, дедлоки. І після цього будемо говорити про глобальні флаги, як вони, їх можна використати для того, щоб отримати додаткову інформацію в дампі. І, власне, використання глобальних флагів для memory leaks, handle leaks і heap corruption. І наостанок поговоримо про системні memory dump, для чого вони можуть бути корисні при аналізі дампів. І, власне, якісь певні команди, які можна буде використовувати для цього. Так. Ну, WinDbg програма – це написано дуже давно вже. На скріншоті ви бачите програму старого стилю, є ще нова, в новому стилі написана. Ця програма в старому стилі може бути використана на будь-якій версії Windows. Вона дозволяє як атачитися в рантаймі до існуючої програми, так і запускати програму прямо з WinDbg. І, власне, відкривати дамп-файли і аналізувати ці дамп-файли тут. Також ця програма дозволяє запускати команди з команд-лайну. Тобто, якщо комусь є бажання, потреба написати якийсь скрипт, який буде запускати і цю програму і виконувати певні команди, можна написати його і мати вже по даблкліку вже якийсь базовий аналіз проведений цієї дампу. Оце нова версія, WinDbg Preview називається. Вона доступна тільки на Windows 10. В ній поміняли UI, поміняли, в принципі, багато чого поміняли, зробили перформанс-зміни, якісь зміни до використання скриптів. Але в більшості ці всі зміни стосуються тільки дебагання в рантаймі. Стосовно тих команд і аналізу дампів, що я буду говорити, тут практично нічого не змінилося. Так. Як тільки ви інсталюєте ваш WinDbg програму, її треба насетапити. Сетап дуже простий, треба прописати символи, треба прописати шлях до сорсів, і на цьому все. Шлях до символів, згідно Microsoft документації, може бути прописаний в одному з наступних двох форматів. Можна писати SRV, зірочка, папка, це буде локальний кеш, і далі зірочка, і далі сервер, з якого будуть качатися символи. Я в даному випадку використовую символи з Microsoft, символи з Citrix, з локального сервера, і якісь символи, які знаходяться на моєму локальному комп'ютері. Пишеться все через крапку з комою без пробілів. Або є інший формат, кеш, зірочка і папка з вашим кешем. І згідно Microsoft, все, що буде справа, буде вже зберігатися в цій кеш-фолдері. Але в моєму інвайрменті чомусь другий варіант не працює, і він починає з кеш-зірочка, якщо починати, то він починає працювати тільки в тому випадку, якщо я ті самі локальний кеш пропишу для кожної лінки, як показано на скріншоті.
Чому так, я не знаю, але воно так працює. З іншого боку, такий формат, як на скріншоті, не працює для одного мого колеги, і він використовує перший формат. Так. Сорси так само прописуються через крапку з комою, і після цього треба зберігати workspace. Для чого це робиться? WinDbg має дуже багато різних workspace-ів, які грузяться по кілька штук зразу. І якщо ви, наприклад, відкриваєте dump файл, то буде загружатися базовий workspace і workspace, який буде створений для конкретного dump файлу. Це показано зеленою стрілочкою. Синьою стрілочкою показано, що буде, якщо ви заатачитеся в рантаймі, а помаранчевою, що буде, якщо ви будете робити kernel debugging. І справа в тому, що, що всі ті зміни, які ви додаєте в workspace, а це може бути багато чого, тобто починаючи від символів, шляхів для символів, шляхів для до сорсів і закінчуючи розміщенням вікон, шрифтами, які ви використовуєте, або дуже багато чого іншого, все це буде зберігатися в останньому відкритому workspace. Тому якщо ми хочемо, щоб в нас всі наші зміни були доступні для наступних аналізів дампів, для наступних відкриттів нашої WinDbg програми, нам треба зберігати наші зміни в Base Workspace. А Base Workspace загружається якраз, коли ви просто відкриваєте WinDbg і не атачитесь нікуди, не відкриваєте ніякі дамп. Тому нам в попередньому слайді я казав зразу після змін зберегти workspace. WinDbg має багато різних вікон, в принципі, як Visual Studio, тобто процеси, колстеки, memory, locals, watch і так далі, які можна використовувати. І крім того, в нього є ще можливість виводу всієї інформації з команд вікна в log. Це дуже корисно, коли ви будете аналізувати якісь memory або дуже великі колстеки, тому що команд вікно має обмеження на кількість лінійок для виводу, і початок може просто втратитися в процесі виводу. Далі, debugging extension. Крім стандартних команд, які виконуються, можна використовувати в WinDbg програмі, є ще так звані debugging extensions. Це окремі бібліотеки, які можна загружати в WinDbg і використовувати команди з цих екстеншенів. При інсталяції debugging tools for Windows інсталюється набір екстеншенів, які є доступні, їх, по-моєму, штук десь до 10. Але крім того, є ще додаткові екстеншени, які можна десь скачати через інтернет. Наприклад, екстеншен Max, який постійно використовується інженерами Microsoft для аналізу дампів. Або WinDbg ще дозволяє написати самому екстеншен зі своїми командами. Я, правда, такого не робив, але інструкція в кінці в лінках є. Внизу є приклад, яким чином екстеншн може бути загружений. Тобто ви скачали десь DLL-ку, написали .load і шлях до тої DLL-ки, вона загружена, і далі можна, наприклад, Max має 255 різних команд, які можна використовувати як екстеншн. Пізніше я наведу кілька прикладів, які екстеншени можна використовувати, зокрема, це кілька команд з екстеншеном Max.
Так. Яким чином можна отримати дані? Найпростіший випадок – це використовувати task manager. Тобто приходити на процес табу, right-click, create dump, і у вас є dump. Це можливо, якщо все окей, ви просто хочете перевірити, що, яким чином ваш процес працює, або, наприклад, якщо у вас стався hang, цей шлях вам підходить. Але якщо у вас є якийсь unhandled exception, який призводить до крешу, через task manager ви не зможете зробити dump. Я використовую тулзу ProcDump, яка є частиною SysInternals пакету від Microsoft, але можна просто скачати з сайту Microsoft. Це є command line тулза, яка підтримує багато різних форматів, різних команд, що саме ми хочемо отримати. І, ну, скажімо так, найчастіше я використовую команди, які написані на скріншоті, крім останнього. По дефолту ProcDump згрібає MiniDump, і MiniDump не містить цю інформацію, яка є в процесі, тільки інформацію загального процесу по потоках, по модулях, по хендлах. Але, наприклад, unloaded модулі або якісь basic memory information доступна тільки, якщо використовувати мінус MA. Або, знову ж таки, і інформація про критичні секції, вона доступна тільки, коли використовувати full memory dump з мінус MA. Мінус H використовується для того, щоб згребсти дамп, коли станеться hang, мінус I, коли станеться crash. Якщо в нас процеси постійно запускаються, стопаються, ми можемо заінсталювати постмортем дебагер через команду мінус I. І в цьому випадку ProcDump буде згрібати всі дампи для всіх процесів, для всіх крешів процесів, які є в системі. Ну і мінус 64 використовується для того, щоб створити 64-бітний дамп 32-бітного процесу. В принципі, на моїй практиці це ніколи не було потрібно, але клієнти час від часу використовують таку команду, і я пізніше розкажу, як можна свічнути режим в самому дампі. І є ще NT-symbolic debugger, який можна також використовувати для того, щоб отримати dump. Цей дебагер є також частиною debugging tools for Windows. І для того, щоб його використати, треба в реєстрі прописати так, як на цьому слайді описано. Це теж буде постмортем дебагер, тобто він буде згрібати дампи для будь-яких крешів в системі. Для чого я його тут вивів? Це чомусь ProcDump не завжди має змогу зробити дамп процесу. Я зустрічав кілька випадків, коли ProcDump створював дамп файл zero size, після цього пробував записати туди всю інформацію по процесу, не міг і витирав цей файл. В цьому випадку, власне, мені допомагала ця програма. Я думаю, то була проблема з привілегіями на машині, але детально не розбирався, не можу сказати. Перша команда, яку я використовую, це знак оклику analyze-v. Тобто детальна інформація по exception, який стався в цьому дампі. Виводить вона дуже багато інформації про те, що відбулося, чому дамп був створений. Дуже часто цієї інформації достатньо, щоб зрозуміти, в чому була проблема.
Тобто вона виводить інформацію про ексепшени, виводить інформацію процес name, модуль, в якому сталося issue, error code, виводить call stack, якщо може, і багато чого іншого. Крім того, як ви бачите, тут на лівому скріншоті є синім підсвічений текст, це є лінк на певну команду. Тобто можна замість того, щоб використовувати команду і писати її вручну, можна клікнути на цей лінк, і команда буде виконана. В той момент, як ви виконуєте analyze команду, ви можете побачити, що деякі символи для певних модулів не були загружені. Тобто ви можете побачити так, як на лівому скріншоті, що модуль просто не був загружений, або як на правому в call state буде писатися, що WinDbg програма не змогла знайти точну відповідність між binaries, які у вас є, і дампом процесу. І в цьому випадку може бути два результати. Перший, як на скріншоті, коли просто пишеться адреса, це означає, що взагалі не змогло знайти binaries. Або якщо ви, наприклад, використовуєте різні версії вашого процесу, то в цьому випадку воно може підгрузити бінарники, які не відповідають, і зробити best guess, показати той метод, який, здається, виконувався, коли сталося іще. В будь-якому випадку пишеться цей warning про following frames may be wrong, пишеться тільки один раз, тобто якщо у вас є кілька DLL, для яких немає бінарників, ви будете бачити цей текст тільки один раз. Крім того, в стеку може бути так, що для якихось DLL є бінарники, там показує правильно, для якихось нема, там показує неправильно. Цей warning буде писатися перед першим методом, для якого немає бінарників. Так. Далі. Якісь команди, які дуже корисні для використання. Тобто набір команд K. Вони показують stack frame для current потоку. Можна просто запустити через K, виведе набір інформації. Можна вивести команда KC, це виведе тільки модуль і тільки клас і метод, ніяких адрес не буде вказано. KB показує три перші аргументи, які передаються в метод. KL показує інформацію без C++ файлів, до яких де виконувалося цей метод. До речі, тут маєте на увазі, що C і B може бути і великі, і маленькі, а L тільки великі. І якщо ви хочете вивести весь call stack вашої програми, вашого потоку, то треба використовувати аргумент 0xFFFF. Мені було корисно ця команда один раз, коли був Stack Overflow, а на Windows це приблизно 5 тисяч вкладень, і інші команди не могли вивести той момент, в який почався Stack Overflow. Дальше. Ці команди Effective Machine x86 і Extension useful, коли в нас є 64-бітний дамп 32-бітного процесу. Тобто зверху ви бачите, що
CallStack видає, що відбувається якийсь кол в WoW64, який, в принципі, нас не сильно цікавить. Це вже той момент, який показує, що нам треба свічнутись в 32-бітний режим. Цього використовується Effective Machine x86 команда, і після цього CallStack буде виводити вже правильно, що відбувається, в якому моменті у нас програма висить і так далі. Або можна використовувати WoW64 Extension, який інсталюється разом з Debugging Tools for Windows, і потім пишемо знак оклику WoW64X. І власна команда SW, яка свічує режим. В принципі, відмінність між цими двома командами, що Effective Machine треба конкретно вказувати, в який режим ви хочете свічнутись, тобто хочете 64-бітний, то треба писати AMD64, а для WoW64 Extension не треба нічого писати, просто команда SW дозволяє свічнутися спочатку в один режим, потім в другий режим. Далі. Команда tilde використовується для роботи з потоками. Приклади – це tilde номер потоку, там 0, 1, 2, 3, tilde в квадратних дужках ID-шка потоку, там, як в прикладі, це є 3B4C в 16-ковому. Ця команда, ці команди, вони виводять інформацію про конкретний потік. Але якщо ви хочете, скажімо, подебагати, полазити по CallStack, подивитися, які сорси загружені, треба використовувати tilde, там thread і буква S. Це поставить наш потік як current потік. Тоді можна використовувати ці команди показання CallStack, чи просто відкрити CallStack вікно і по дабл-кліку відкривати source файли для того, щоб подивитися, що і де робиться в цей момент. Ну і tilde зірочка – це всі потоки, і показати CallStack для всіх потоків, як показано на цьому скріншоті. Ще є корисна команда nvar, знак оклику nvar. Вона показує значення певного environment variable на машині. Я використовував хіба для computer name вивести, для того, щоб зрозуміти, чи логування прислали з тої самої машини, з якої прислали dump. І команда lm, тобто list modules, дозволяє вивести всі модулі, які були загружені або зараз загружені в процес. lmv – це вивести всі інформацію про всі модулі детально, і можна використовувати lmvm і pattern, як показано на прикладі, це буде інформація про конкретний модуль. Якщо вам потрібно перевірити, скажімо, версію, чи хто зробив цей модуль і так далі. Паттерн означає, що можна написати lmvm тест зірочка, і після цього буде виведена інформація про всі модулі, де назва починається з тесту. І ще така команда runaway. Вона показує інформацію, скільки часу виконувався певний потік. Параметр 1 означає показати інформацію про user mode, 2 про kernel mode і 4 про скільки всього часу пройшло з моменту створення потоку. Так само дуже корисна команда, якщо
ви знаєте, що певний потік у вас має виконуватися за 10 секунд, а ви бачите, що він там висить вже годину часу, значить щось пішло не так. Так, далі. Exception analysis. Коли ви тільки відкриваєте dump, він debug показує таку інформацію, чи є exception в цьому дампі. І показує, що цей exception можна подивитися через команду .exr. Але це є тільки current exception. Тому якщо ви користуєтесь постмортем дампером, або якщо ви користуєтеся, у вас в програмі є try-catch блоки, які реєструють exception, то у вас буде показаний останній throw. Так. Ну, ця команда показує якусь інформацію про memory, і через команду K можна показати, що в якому місці стався exception, що в цей час відбувалося. Ви бачите, на цьому скріншоті особливо useful інформації немає, показує, що цей exception був перехоплений, і після цього викликався terminate. Що робити в такому от разі? В такому разі нам треба подивитися на метод KI User Exception Dispatcher. Це є метод, який відповідальний за виклик User Mode частини Structured Exception Handling механізму. І цей метод містить інформацію про exception, який був перехоплений в цьому місці. Тобто перший аргумент зліва – це є exception record, другий аргумент – це є exception context. І використовуючи ці аргументи, ми можемо вивести інформацію, власне, по exception через .exr, і можемо свічнутися до колстеку, де стався цей exception через .cxr. Якщо ми проаналізували якийсь певний exception і нам треба свічнутися back назад в наш базовий стан, нам можна просто запустити команду .cxr без аргументів. Дальше. Що робити, якщо callstack все одно не показує нам цей метод KI User Exception Dispatcher? В цьому випадку ми можемо розгорнути стек командою D. D – це набір команд, які показують memory в певному ренджі, і там є багато дуже різних аргументів. Нас цікавить команда DPS, що означає dump pointer, і інтерпретувати як символ. І ми вказуємо range, використовуючи адресу ESP. І цей dump видає дуже багато інформації. Нам треба після цього знайти User Exception Dispatcher. Як тільки ми його знайшли, ми можемо вивести просто інформацію конкретно починаючи від адреси User Exception Dispatcher, використовуючи команду DPS і параметр memory з першого рядочка. Або ми можемо використати перший зверху аргумент як exception record, в другому рядочку перший зверху аргумент як exception record, а другий аргумент як exception context. І використовуючи команди EXR і CXR, свічнутися конкретно до цього контексту.
і тоді вже аналізувати конкретно, що відбувається в даний момент в нашій програмі. Далі. Наступний issue – deadlock. Якщо ми підозрюємо, що в нас є deadlock в нашій програмі, перше, що нам треба, використати команду на коклику CS, вивести інформацію про критичні секції. Зокрема, нас цікавлять залокані критичні секції, тобто запускаємо команду на коклику CS -L, виводиться інформація про залокані критичні секції. Ця команда показана на скріншоті. Справа внизу виводить інформацію про критичні секції в такому детальному форматі, де є інформація, власне, про адресу критичної секції, про стан, про скільки потоків чекають на неї, і хто залокав цю критичну секцію. Як ми бачимо, перша критична секція залокана потоком 2E84. Якщо ми свічнемося до в call stack подивитися, що тут відбувається, ми побачимо, що цей потік стоїть на іншій критичній секції. В тому рядочку, де є Enter Critical Section, перший зліва аргумент – це є, власне, адреса критичної секції. Як ви бачите, вона виділена в команд-вікні так само. І якщо нам потрібна інформація конкретно про критичну секцію, ми можемо просто написати команду на коклику CS і адреса тої критичної секції. І ми побачимо, хто залокав цю критичну секцію, чому наш потік не зміг її залокати сам. Це був використаний якийсь приклад звичайного класичного дедлоку, коли критичні секції локаються в різному порядку. Можливо, може бути більш складніші випадки. Наприклад, коли ваш головний потік вікна містить меседж луп, і в певний момент цей меседж луп зупиняється на wait for single object. І це теж призведе до хенгу в вікні. Ніякі меседжі не зможуть бути процеснуті, але команд, щоб зрозуміти, що відбувається, ви не побачите. Немає таких команд. Хіба аналізувати на хенг через і ваша команда analyze v може вивести таку інформацію. Далі. Глобальні флаги. Windows має можливість виставлення глобальних флагів, які дозволяють додати певну інформацію до нашого процесу. Вони є дуже корисні для дебагання і траблшутинг ішюзів, але будь-яка така команда, вона збільшує кількість ресурсів, які використовує наш процес. Для цього використовується програма GFlux, яка також є частиною Debugging Tools for Windows. На скріншоті показано, як ця програма виглядає. У нас там є три таби System Registry, на які виставляються додаткові флаги для всіх процесів нас в системі. Kernel флаги, які виставляються тільки для поточної сесії, і після рестарту машини ці флаги будуть втрачені. І image файли, які можна використовувати для конкретного процесу, для задавання певних флагів для конкретного процесу. Також ці флаги виставляються в реєстрі, тобто якщо у вас немає можливості скористатися цією програмою, можете просто подивитися в себе, які саме значення вам потрібні, і клієнта просити поставити в реєстрі певні значення для того, щоб зібрати дамп з тої інформації, яка вам потрібна. Так.
Перше, для чого ці флаги дуже, дуже корисні, це є memory leaky. Тобто зазвичай дамп має інформацію тільки про об'єкти, які були, для яких була виділена пам'ять, але не містить інформацію, де саме пам'ять була виділена. Callstack не показує цієї інформації. В цьому випадку нам треба використати gflag програму, на image табі прописати наш process name, натиснути tab, бо по дефолту всі ці опції задізеблені, поставити create user mode stack trace database опцію і після цього рестартнути наш процес. Всі ці флаги будуть заапплайні тільки після наступного старту процесу. З UI він виставляється, як показано на скріншоті, можна те саме поставити з команд-лайну через команду gflag slash e process name і мінус UST. Коли у вас є вже дамп, ви можете перевірити командою на коклику gflag, чи інформація про чи процес заапплаїв цю опцію, яка була виставлена. Якщо він ntglobal flag content є 0, це означає, що нічого не було, або клієнт неправильно поставив цей сеттинг, або не рестартнув процес, або ще щось сталося, і треба збирати дамп заново. Має бути так, як показано на скріншоті. Далі. Коли в нас стається memory leak, ми відтворюємо цей workflow і бажано отримати два дампи. Перший дамп, коли в нас все в порядку, потім відтворити той workflow, який призводить до memory leak, так щоб memory збільшилося, і зробити другий дамп. Це дозволить нам пришвидшити аналіз. Перша команда, яку ми запускаємо, це heap, на коклику heap-s, що означає summary. Інформація виводиться от в такій таблиці. Аналізуємо перший дамп, аналізуємо другий дамп, бачимо, що змінилося, який handle heap був використаний, коли де memory була збільшена. І от в першому рядочку це є в першій колонці це є якраз heap handle. В цьому випадку нас цікавить handle 330 тисяч. І ми запускаємо команду з накоклику heap мінус stat, мінус h і 330 тисяч, що означає вивести статистику по handle 330 тисяч. На нашому прикладі ми бачимо, що у нас є дуже багато блоків, 99%, розміром 1F64. Це вже виглядає підозріло, і ми будемо аналізувати це далі. Використовуємо команду мінус FLTS і 1F64, що це є size. Мінус FLT означає, що вивести інформацію про хіп, але обмежити вивід тільки об'єктами, розмір яких є 1F64. Виводиться от, інформація в такому от вигляді, як в нас тут є. На скріншоті нас цікавить user PTR значення. Ще додам, що в цьому прикладі об'єкти такого сайзу є тільки під хіпом з хендлом 330 тисяч, але в вашій програмі, скоріш за все, це буде і під іншими хендлами, тому тут дуже корисно використовувати лог-файл і просто подивитися пізніше, що ми будемо далі аналізувати тільки той хіп, який нам потрібен, оскільки дуже часто вивід
цією всією інформацією займає весь command window, і ви і початок не видно, і не видно, де до якого хіпу це відноситься. В даному випадку ми беремо user PTR третій знизу і запускаємо команду heap-p-a і ця адреса. Мінус P показує page heap треба показувати, а мінус A означає, що далі буде адреса. І ця команда у нас показує інформацію про heap і call stack. Оцей ось call stack якраз є результатом того флагу, який ми поставили в програмі gflag. Без stack trace опції ми будемо бачити тільки інформацію про heap. Далі handling. На жаль, в нас немає нормальної можливості вивести call stack для handleaків. Оці команди, які всюди пропонують в артиклах, вони працюють тільки в рантаймі. Але в будь-якому випадку вони для них також потрібно використовувати певні флаги. В даному випадку виставляється флаг Enable Bad Handles Detection, який є тільки на kernel flags, табі, на image файл табі його немає. І цей флаг raise exception, якщо ми використовуємо invalid handle. Крім того, на image файл табі треба поставити ще оцю саму нижню опцію stack back trace, з, там, наприклад, 10 мегабайт. Після чого ми атачимося до нашого процесу, запускаємо команду htrace-enable, яка, власне, починає трейсення хендлів. Через деякий час, коли в нас відтвориться handle-leak, або ми будемо думати, що в нас він відтворився, запускаємо команду htrace-div, який показує, власне, діференси між тим, що було на момент enable і поточним моментом. І ми вже будемо бачити якісь колстеки, де був використаний, створений певний handle. Якщо ми хочемо далі інвестигейтити, ми можемо запустити команду htrace-snapshot, і ця команда резетне перший стан, поточник поставить теперішній стан, після цього знову продовжуємо ранити нашу програму, і коли побачимо якийсь handle-leak, можемо попробувати запустити htrace-difference для того, щоб подивитися, що змінилося. Ну, але наголошу, це працює тільки в рантаймі. І heap corruption. Це heap corruption у нас зазвичай стається, коли у нас є проблеми з allocation і deallocation пам'яті. Причин для heap corruption може бути дуже багато. Наприклад, buffer overrun або double free, або використання вже релізнутого буфера. І проблема з heap corruption є в тому, що зазвичай exception і crash стається не в той момент, коли heap corruptнути, а стається в той момент, коли ми вже пробуємо використовувати memory, який там, де вона вже була corruptнута. Це може бути як і через хвилину, так і через кілька годин після власне, corruption. Тут нам на допомогу прийде флаг Enable Page Heap. Цей флаг з UI, коли запускається, він завжди виставляє heap, Full Page Heap. Що це означає? Full Page Heap означає, що
після кожного блоку додається non-accessible page. І як тільки в вашій програмі відбувається доступ до цього APG, генерується exception. Тобто ви будете бачити, коли сталося issue, власне, коли memory була corrupted. Якщо ви використовуєте цей full page heap, то кількість пам'яті, який буде використовувати ваш процес, зросте дуже сильно. Якщо у вас є проблеми, ну не проблеми, а обмеження з кількістю memory на машині, можливо, треба використовувати не full page heap, а normal page heap. Що це значить? Це значить, що блоки додаватися в кінці хіпа не будуть, але коли буде відбуватися звільнення пам'яті, буде відбуватися порівняння того, скільки меморі було звільнено, і з тим, скільки мало би бути, з певним паттерном. Normal page heap призведе до того, що у вас буде використовуватися набагато менше пам'яті вашим процесом. Але для того, щоб використати це, треба використовувати command line команду, бо з UI у вас цього не вийде. Різниця в командах з command line тільки в останньому slash full атрибуті, все решта запускається однаково. І перевірити, чи в нас був коректно включений page heap, можна командою gflag, і адреса буде як на скріншоті. До речі, коли ви включите normal page heap командою, і після цього, якщо запустите global flags, ви все одно побачите галочку на enable page heap включено. Ну, це таке обмеження цієї global flags програми. Так. System memory dump. System memory dump зазвичай стається, якщо стається якась проблема в Windows, коли яка призводить до того, що Windows не може функціонувати в подальшому. В більшості випадків це не стосується наших програм, але якщо, наприклад, наша програма комунікує з якоюсь third-party програмою, або навпаки, до нашої програми приходять реквести third-party програм, то System Memory Dump може бути використаний для того, щоб зрозуміти, хто прислав реквест, або куди пішов реквест, і чому він не процеснувся, завис, і до кого звертатися на подальші кроки. Для того, щоб отримати System Memory Dump, можна використовувати програму Not My Fault. Це програма, яку розробила Microsoft. Вона імітує якийсь blue screen в DES. І якщо ви виставите коректно, насетапите ваш Windows для того, щоб системні дампи збиралися, у вас буде згенерований System Memory Dump. Ще є можливість насетапити Windows для того, щоб форсунути System Crash з кейборду. Але в моєму експіріенсі я спробував таке зробити один раз, в мене не вийшло, тому що система настільки сильно зависла, що я не реагував навіть на клавіатуру. А якщо система реагує, то можна використовувати Not My Fault програму. Not My Fault так само може бути запущена або через UI, або через command line. Так.
і аналіз системного дампу. Команда Analyze, про яку ми говорили на самому початку, вона тут не є дуже корисною, оскільки вона виведе інформацію про current процес. А якщо ви використали процес not my fault, то current процес буде, власне, not my fault, а не той процес, який нас цікавить. В цьому випадку ми можемо використати знак оклику процес з параметрами 0,0, який виведе summary про всі процеси, які запущені в системі, і знайти той процес, який нас цікавить. Або можна прописати назву процесу через команду знак оклику процес 0,0 і далі процес name. В даному прикладі буде використовуватися winlogon процес. Як тільки ми знайшли інформацію про процес, ми можемо вивести детальну інформацію про конкретний процес через останню команду. Оце приклад, як використовується знак оклику, приклад, як використовується базова команда з WinDbg. А справа є приклад команди, яка використовується з екстеншену Max. Як бачите, вивід дуже відрізняється. Крім того, Max ще показує, що в нас в системі є якийсь один зомбі-процес, який не показаний серед цих winlogon інформації. Інформація про winlogon процес. Про зомбі-процес я коротко розкажу в кінці. І якщо ми виводимо інформацію про певний процес, ми можемо знайти таку інформацію, що якийсь певний потік чекає на reply по RPC message. І тут написано, що ID-шка процесу певного, самого меседжа і куди він був відправлений. Ми можемо використати цю інформацію для того, щоб зрозуміти, чому наш процес висить і не процесить подальші дії. Клікаючи на меседж на ID після LPC message, ми отримуємо таку інформацію, де показано не тільки, що це процес logon UI, а ще й показується, який саме потік в цьому процесі не відповідає, мав би процеснути меседж. Те саме можна отримати через max команду. Тут воно виводить більш скомпоновано цю всю інформацію. Нам не потрібно клацати по ILPC message ID. До речі, я коли намагався знайти, що робить ця команда ILPC, знайшов тільки інформацію в книжці Windows Internals. Там було сказано, що ILPC – це undocumented command, яка може вивести атрибути, власне, цього меседжа. Тобто в хелпі інформацію про цю команду не знайдеш. Далі дивимося інформацію по конкретному потоку, і для цього використовуємо команду точка, thread і з двома параметрами P і R. Що ці параметри означають? Вони означають, що буде загружений user mode символи і відбудеться switch до цього процесу і до цього потоку. Тобто, якщо раніше в нас current потік був not my fault, то після цієї current процес був not my fault, то після цієї команди в нас current процесом стане наш logon UI, а current потоком стане оцей потік. І після цього ми можемо використовувати команди на call stack типу K або інші команди для того, щоб виводити інформацію. Ми бачимо просто call stack, ну, я підкреслив request credentials метод, який, власне, означає, що user
має ввести креденшали для того, щоб зрозуміти, що в нас для того, щоб система пішла працювати далі. В той же час Max команда по потоку виводить інформацію не тільки call stack, і воно ще, по-перше, показує, що цей потік висить 11 хвилин 40 секунд на очікуванні user input, а по-друге, додатково показує, що пояснює, що вся команда робить, що вона чекає на user input і пропонує подальші дії, що нам потрібно зробити і як що аналізувати, щоб зрозуміти, чому юзер нічого не вводить. Далі я показувати не буду, бо там вже йде виклик до нашої програми, але основний принцип, я думаю, ви зрозуміли. І коротко про зомбі-процеси. Зомбі-процес на Windows – це є процес, якого немає активних потоків, в якому ноль відкритих хендлів, але цей процес не закритий, чомусь він висить. В Max бібліотеці є команда -z, яка дозволяє показати інформацію тільки про зомбі-процеси. І, власне, якщо ви працюєте з системою там, з credential-провайдерами або ще чимось, це може бути корисно для того, щоб зрозуміти, чи часом не ваша програма призвела до того, що певний процес, певна Windows-сесія не була закрита, і з часом, якщо це сервер, з часом може бути, що є десятки відкритих Windows-сесій, які використовують пам'ять і нічого не роблять. Ця команда дуже корисна в цьому випадку. І це все, про що я хотів сьогодні розказати. Можливо, у вас є якісь питання? Спасибо за доклад. Вот это сам дамп, он сильно тормозит приложение, ну, значительно влияет на перформанс или вообще не влияет? Ну, дивися, коли ти запускаєш команду створити дамп, вона зупиняє процес. Просто зупиняється, і далі вже питання, скільки часу піде на те, щоб записати цей процес, цей дамп. Це може бути там 2 секунди, 3 секунди на те, щоб написати memory на диск. Після цього процес відпускається, він буде працювати далі. Немає ніяких обмежень. Угу. Я так понимаю, у вас був опыт, що типа ви кастомеру говорите, типа сделал вот такой вот дамп, и по ним потом отправляют дамп или там какой-нибудь файл. А есть бывают такие случаи, что типа там какие-то очень секьюрные данные, и они типа не хотели отправлять, типа как они реагируют на то, что приложение работает с какими-то секьюрными данными? Ну, в основному ми переконуємо, що ці, ну, по-перше, кастомери, так, наші кастомери з end-юзерами мають домовленості, що нам потрібно для того, щоб знайти, в чому проблема. І end-юзера час від часу можуть прислати реквест, а перевірте, чи у вас там немає якихось проблем, чи vulnerability і так далі. Тобто вони розуміють, що тут credential, user credential можуть бути використані, але ну, в загальному наша програма їх дуже encrypted, скажімо, credential. Тому досить просто пояснити кастомерам, що в даний момент ваші credential ніде не підуть далі. З іншого боку, зазвичай клієнт end-юзера перед тим, як працювати в продакшені, вони тестують програму на якихось тестових серверах із тестовими аккаунтами, з тестовими креденшалами, і не є дуже, ну, не дуже переймаються тим, що ці креденшали можуть бути показані. Але так, інколи буває так, що вони кажуть, що ніхто
Нам менеджмент сказав, ми не маємо права посилати дампи, і все. І робіть, що хочете. Є такі кастомери, ну, приходиться логування додавати в систему або ще що-небудь. Або все-таки переконувати, ескалейтити до менеджменту, щоб говорили з менеджментом енд-юзерів і переконували, що це є безпечно. Різні випадки. Угу, спасибо. До речі, я про це не сказав, але бувають з Global Flex є такі нюанси, що особливо з Heap Corruption. Коли ставиш флег, Heap Corruption пропадає. Це дуже дивні і проблематичні іщузи для резолвання, але як тільки щось поміняли, іщу перестає відтворюватися, але кастомери не можуть сказати, що тримай той флаг постійно, оскільки процес буде виконуватися дуже повільно і меморі буде дуже сильно використовуватись. Тому так само пробуємо якось з інших додавати якесь логування, не включати флаги для того, щоб зрозуміти, в чому проблема. Ще якісь питання? Добре, я так розумію, питань немає. Тоді дякую за увагу.